За 34. Проти 15. Утримались 14. Висновок комісії. Вважати обраним головою Рівненської обласної ради Ковальчука Володимира Олександровича. Такими були результати голосування з першого важливого питання в обласній раді нового скликання – обрання голови. Представник радикалів Володимир Ковальчук не надто відомий широкому загалу. Політичну кар'єру уродженець Долбунова розпочав у доволі молодому віці, коли був помічником покійного нині Василя Червонія. Свого часу він також став чи не наймолодшим керівником банку на Рівненщині. Володимир Ковальчук раніше балотувався до обласної ради від Народної партії, а нині є однопартійцем Олега Ляшка. А ще 33-річний політик очолює обласну федерацію шахів, будучи при цьому віце-президентом Національної федерації. На посаді голови обіцяє сприяти соціально-економічному розвитку Рівненщини, залучати інвесторів, зробити прозорими земельні питання і не лише. Створити контрольну громадську раду за розподіленням бюджетних коштів. Перший заступник Володимира Ковальчука Микола Драганчук представляє у Раді батьківщину. Уродженець Сарн 5 років очолював тамтешню районну раду, до цього був депутатом та редактором газети. За його словами, отриманий досвід допоможе йому в об'єднанні депутатів вже обласної ради. Дуже хочеться, щоб моє призначення на посаду першого заступника голови обласної ради якраз було отою консолідуючою ланкою між усіма депутатами. Я думаю, що кожен депутат насамперед відкине політичні амбіції, а буде працювати на благо і розвиток нашої області. Інший заступник голови облради, свободівець Олексій Бучинський, має чималий політичний досвід. Він був депутатом Рівне, а згодом і обласної ради. Брав участь у цьогорічних виборах міського голови Рівного, на яких посів третє місце. Є у нього досвід роботи і у виконавчій владі. Очолював державну адміністрацію Рівненського району, а нині працює начальником обласного управління Держпраці. За обрання обох заступників проголосувала однакова кількість депутатів – 43 з 64. Руслан Саволяк, Світлана Кошмак, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».